Добрий вечір. Це новий сезон проекту «Один за всіх». Мене звати Дмитро Карпачов. У нас тільки правдиві історії, які нікого не залишать байдужими. 14-річна школярка із села на Одещині вже другий місяць не виходить з дому. Дівчина не може оговтатись від жаху, який стався з нею. Четверо молодиків затягли її на подвір'я дому і, приставляючи ніж до грудей, протягом 3 годин гвалтували дев'ятикласницю. Права щека опухшає, красне. Потім вже на правій руці, на локті, теж у нього здерта. Сльози, крики і чисто от її труси сидить. Не передати ті емоції, тому що як би, у мене самого сльози наворачуються. Перше, що в мене було відчуття, це просто взяти, зібрати толпу і просто йти цих пацанів. Просто прибивати. Але найстрашніше те, що після того, як родичі дівчини написали заяву до поліції, жодного з 4 кривдників не затримали. Вони продовжують розгулювати по селу і погрожувати дівчині. Вони мені сказали, якщо подаш заявлення в міліцію, то ми тебе вб'ємо. Ми вб'ємо твою сім'ю. Хлопці, яких звинуватила неповнолітня дівчина у цьому зухвалому злочині, своєї вини не визнають. І запевняють, вона сама спровокувала їх, бо була не проти зайнятися сексом. Ми з хлопцями знаходимося просто в безысходности, не знаем, что делать, как поступать. Я не совершал того, чего на меня наговаривают, на моих друзей. Мы не совершали никакого изнасилования. Так как вешает на нас, что мы ее типа били и насиловали, такого вообще не было, на нее руку никто не поднимал. Все было по обоюдному согласию, она сама к нам приставала. Она ничего не отрицала, ну, у нас как бы по очереди был секс. Ну, она не сопротивлялась. Вона нічого не кричала, не боялась. Ну, все було замечательно. Сьогодні в нашій студії 4 кривдників подивляться в очі своїй 14-річній жертві. Чи дійсно вони так жорстоко познущалися над школяркою? І хто насправді неповнолітня дівчина? Жертва чи вмілий провокатор? Розібратися в цій шокуючій історії нам допоможуть гості та експерти в студії. Тренер проєкту «Зважені та щасливі» Марина Боржемська-Узелкова. Експерт із захисту прав дітей Олексій Лазаренко. Фізіогноміст Тетяна Ларіна. Заслужена артистка України Тетяна Шеліга. І наші постійні експерти – юрист Михайло Присяжнюк та психолог Анна Кушнерук. Для 14-річної школярки наш проект «Остання надія» – покарати винних у її зґвалтування. Давайте запросимо її до студії і запитаємо, чим ми можемо їй допомогти. Здравствуйте. Саджуйся. Мені потрібна допомога в тому, щоб... Как сказать, можно посадить этих пацанов. Они меня изнасиловали, сделали мне больно. Из-за этого я не могу выходить из дому, потому что я боюсь их увидеть, так как они разгуливают по крыжанке. За каких обставин це відбулося? Я шла от подруги и встретила их. И я с ними поздоровалась. Тобто ты их знала? Троих я знала, одного я не знала. Скільки років? Дані 18, Вові Сидоренко теж 18, Дімі Потапенко йому 24, а самому молодшому йому 17. А тобі скільки? Мені 14. 14. А звідки ти знала цих хлопців? Вони значно старші за тебе? Так, Вова Сидоренко вчився в моїй школі. У нас була компанія, ми збирались, гуляли. Що 14-річна дівчина робить в одній компанії з хлопцями, яким по 18 років? Я їх зустріла, якраз я побачила подругу, біжала за нею, вони сиділи там. Зустрілася з подругою, Вова спрашує, навіть не підійдеш, не поздороваєшся. Я підійшла, поздоровалась. А ця подруга пішла. Я залишилась. Слухай, а якщо ти хотіла зустрітися з подругою, чому ти залишилася з хлопцями? Я їх знала, як би. А хто-то тобі з цих хлопців був симпатичен, або ж... Ні. А чому ти додому не пішла? Так я йшла додому. Дивись, тут питання в тому, що ти йшла додому. Можливо, підійшла до них, привіталася, це може бути так. Нормальним. О котрій відбулася ця зустріч?
В 10:30. Це ми про вечір говоримо чи про ранок? Про вечір. Мала сказати, я пішла далі, бо йду додому. До уже побачення. Пів на 11:00. Завели тему насчет наших общих друзей, і мені стало інтересно. Угу. Скільки ти планувала там ще з ними спілкуватися? Я сказала бабушці, що я буду в 12:00 вдома. Ти сказала бабушці, а мама твоя де? Как она реагирует на то, что ее дочь, которой 14 лет, и ее нет в это время дома? Ну, потому что это очень поздно. А мама не живет с нами. А почему мама не живет с вами? Потому что она живет со своим мужем негражданским. Угу. Уже как 10 лет. И она, не знаю, я не могу подобрать слова. А як давно ти живеш з бабусею? З самого дитинства. Можливо, мати позбавлена батьків цих прав? Ні, вона не лишена. А де твій батько? Свого папу я взагалі в очі не бачила. Я не знаю, хто він такий. Тільки бабуся чи хтось ще з вами живе? Бабушка і мій рідний дядя, мамин брат. А як часто ти бачиш матір? Ну, когда я к ней приезжала, это было раз в неделю. А так, после этой истории, когда я ее просила приехать, она не приехала. С Лозановки до Крижановки пройтися буквально 20-30 минут. Слухай, вона до тебе не приїхала навіть після того, як ти їй розповіла про те, що сталося? Да. Їй було все одно, можна так сказати. Як все одно? Ну... Вона сказала, то, що я це все сама зробила, то, що я сама виновата. І коли к нам приїжджали депутати, вони хотіли мене забрати в інтернат, я дзвонила мамі, просила, щоб вона приїхала, поговорила насчет цього з депутатами. Чекай, не зрозумів, які депутати і до якого інтернату? Депутати Крижановської ради. Они мне говорили то, что я опозорила всю Крижановку, всю мою школу, всю мою область. Депутаты такое говорят? А ты помнишь их прозвище та имя? Ольга Петровна и Надежда Степановна. Я хочу, чтобы эти люди были известны на всю страну. Зараз тут, в студии, себя защищает сама дитина, а не ее мать. И это, ну... Найстрашніше в цій історії. Ну ти ж чув, що мати сказала? Вона сама винна. Це ж буде виглядати як? Її виховує бабуся, вона важка дитина, вона не хоче нікого слухати, пішла туди, і вони там її, і все, вона сама. Я перепрошую, так не може бути. Я перепрошую, я маю зазначити, що дитині 14 років. У будь-якому випадку, яким чином вона б себе не поводила, які характеристики вона б не отримувала, що б вона не робила, немає виправдання тому, що вона мала статеві стосунки зі своєї волі чи не зі своєї волі, тому що це дитина, яка не може приймати рішення критично. Жоден з хлопців, які приймали у цьому участь, навіть за певною згоди дівчини, вони мають бути покарані, тому що саме це є злочином. І що відбувалося потім? Вони сказали, що вони мене проведуть. Ну, як би я повірила, що як би я їх узнала, тим, яким я знаю, я довіряю. Після цього ми пішли 24-ки. Універсам 24. Я правильно тебе розумію, що на цьому етапі в тебе змінилися плани, і ти вже не поспішала додому? Вот. Тебе погулять хотілося? Поняла. Мені почав Діма предлагати водку. Випила? Да, я випила стаканчик пива. Угу. Горілку не пила? Ні. Водку взагалі не п'ю. И вы купили пиво, да? Да, они пиво пила. И ты вместе с ними немножко выпила? Да, за компанию. Как бы не казаться белой вороной, как бы... Потом мы пошли к прибою. Они типа как начали меня провожать. Я с ними попрощалась и начала заворачивать. Ко мне подбегает Вова Сидоренко, берет меня за ноги и кидает на плечо. Я почала його підбивати немного, як би... А він щось говорив тобі при цьому? Ні, він... А ти в нього щось питала? Ну, це було як жарт? Тобто він жартував так? Ну, я думала спочатку, що так.
Потом он меня протащил между Солнечной и Рыбачьей. На половине улицы так остановил. Вот тут остановил, можно сказать. Взяли меня за руку и повели дальше, к Центральной. Ты при этом не сопротивлялась? Ну вот почему они тебя схватили и повели? Ну ты что-то им говорила? Я не хочу, ребята, с вами идти. Я говорила то, что, чтобы они меня отпустили, то, что я домой уже хочу. Они сказали, типа, мы тебя не отпустим. Но ты пыталась прикрикнуть на них, надавить каким-то образом, сказать, что, ребята, отстаньте от меня, я хочу домой, и да, все. Да, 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 я им это говорила, им было все равно. А люди поряд були якісь, бачили це? Нет, людей на тот момент не было, потому что было уже вечер, ну как, можно сказать, ночь. И кричала ты не досить голосно, тобто люди не просиналися, щоб допомогти? Я говорила то, что, ну, с криком говорила, отпустите меня, типа, я домой хочу. Они говорили, нет, ты с нами пойдешь. Дима берет меня в ключик и ударяет вот сюда. После этого у меня дрожь в коленях. Колени подкашивались, а у меня потемнело все в глазах. И у меня началась истерика. Ты начала кричать? Они мне рот закрывали. При тому же говорили то, что если я буду кричать, то они меня убьют. В той час, коли вони тебе там взяли за шию, вони тобі закрили рота та затягнули на подвір'я, да. Так? І потім вони мене почали роздівати. На подвір'я? Да. Це все відбувалося во дворі поки що. А він сам где живе родители, там? Де родители Дима? Ми були он там. Живе з бабушкою. Ну, бабушка дуже стара. Я не знаю, сколько ей лет, конечно же, но... Но бабушка на этот момент находилась в доме? Да. И она ничего не слышала, что происходит? Ну ты же кричала, наверное, да? Да, я кричала. И они меня начали раздевать. После этого я попросила Вову Сидоренко, чтобы мы с ним пошли, отошли поговорить. Мы отошли с ним, поговорили. Я попросила Вову, чтобы они этого не делали, то, что не надо это делать, умоляла их. Он сказал то, что он ничего поделать не может, то, что он что-то им там должен. В чем суть, он ничего там сделать не может. Чекай, що значить, що він там комусь щось должен? Ти розумієш, ти це слідчому казала? Це що ти кажеш? Бо тут вже декілька різних складів злочину про те, що не просто там якесь зґвалтування, тут може там організована група, він і тебе продав просто своїм хлопцям там за якісь борги чи ще щось. І що відбувалося потім? Потім мене Діма відвів, ну, всім обратно вже во двор. Ми з Вовою відходили за угол. Почему ты не попыталась покричать, позвать на помощь в этот момент? Ну, чтобы, возможно, кто-то проснется, знаешь, ну вот... Потому что они меня напугали. Они меня напугали тем, что они меня убьют. Есть, если ты вырвешься, ты подозревала, что они тебя догонят? Да. Вова Сидоренко или разбил бутылку, или подковал какой-то нож. Ну, короче, какое-то режущее подставил мне сюда. И сказал, если я не буду делать так, как они, ну, они меня убьют. Угроза была реальная. Ты видела то, что было представлено к тебе, да? Было темно. И почему я увидела то, что что-то режущее, оно блестело. Угу. Они тебе только так угрожали или они еще пытались тебя бить, наносить тебе телесные повреждения? Ну, после всего, когда я не хотела Диме делать... Просто не хочется сильного это да говорить. Мы уже поняли, что надо делать. Мы уже он поняли. Меня начал душить. И тебе, по сути, пришлось повиноваться? Одна рука была занята, и вторая. И был рот занят, и у меня было все занято. Скажи мне, сколько все это тривало? Я пришла где-то домой без 5-6. Тобто 5 годин вони тебе катували? Спочатку до 3 часов утра. Після цього мене Діма завів вдома, сказав, не волнуйся, я з ним пойду поговорю, я тебе спасу, щось типу цього. Він пішов, поговорив з ними, вони поссорились. Після цього
Он меня накормил и сказал то, что я легла спать. Я ему поверила. Я легла уже спать. Я уже начала засыпать, так как он начал обратно ко мне приставать. Дима? Да. А де були інші? Вони вже пішли? Да, вони вже йшли. А де була бабуся? Бабушка була в сусідній кімнаті. Я как бы громким голосом говорила. Ну, после того, как он меня начал душить, я притихла. Дима закончил свое и отпустил меня домой. Вот произошел этот кошмар, который произошел. Ты оделась? Пошла домой. По пути я начала плакать. Ну, перед домом я успокоилась, чтобы бабушка ничего не заподозрила, потому что я не хотела как бы говорить это, потому что очень стыдно, и даже сейчас. Я боялась, во-первых, то, что если я скажу, бабушка скажет дяде, в полицию заявление подадут, они это все узнают и убьют его. А почему ты не хотела подать заявление в милицию сразу же? Ну вот, допустим, прийти и сказать бабушка потому или дяде, например. Потому что они меня запугали. Ну, потому что они тебя запугали. Тебя не искал твой дядя родной, твоя бабушка. Ты обещала прийти в 12 часов. Я... Почему они не пришли тебя искать? Я просто такая, то, что я могла и к маме поехать. А ты не предупреждаешь дядю и бабушку, мобильного телефона у тебя нет, да? Есть мобильный телефон? На тот момент у меня мобильного телефона не было. А как ты предупреждаешь, что ты идешь к маме? Ну, когда я на следующий день прихожу от мамы, тогда я им говорю. По сути... То есть, а если ты ушла и не сказала, они тебя не ищут? Да, они знали, что я могу не ночевать дома, то, что я буду у мамы. Потому что я... Но они к маме перезванивали вот в тот момент, вот если ты не приходила ночевать? Звонили они к маме? Нет, не звонили. Проснулась, и только-только, как я проснулась, ко мне пришла подруга. И она увидела то, что у меня лицо тут опухшее, и то, что у меня слезы. Я ей все рассказала. Она начала говорить то, что давай в полицию быстро, правильно, без потому всяких что она вопросов, волнуется в полицию тебя. Быстро. Я боялась. По пути на остановку там работает Коля, лучший дядин друг. Когда подходила к нему, я у Лили спрашивала то, что Лиль, как ты думаешь, рассказать это Коле или нет? А почему ты хотела рассказать Коле, а не захотела рассказать дяде, например? Боялась тогда реакцию дяди, то, что он сам пойдет, и то, что его могут там тронуть. Ну, може, друг не рідна людина, і він сприйме це холодніше, аніж дядя. Тобто він більш розсудливо це сприйме. Скаже, ходімо до поліції, ходімо на освідчення там, і таке інше, медичне. Он увидел то, что у меня тут опухше лицо. І то, що у мене синяки на коленях було, і от тут рано. Тут даже шрам остался. Я ему все рассказала. Он стоял и смотрел на меня большими глазами минуту где-то. І я говорю, не треба дзвонити дяді, не знаю, що там буде. Ну, до речі, сьогодні Микола у нас в студії, і я знаю, що зараз ви найактивніше захищаєте, навіть більше, ніж там її бабуся та дядя. Секунду. Добре. Может, вам воды? Коля, почему ты плачешь? Объясни мне. Коля, успокойся, пожалуйста. Когда приходит к тебе ребенок и жалуется, как бы, что тут произошло все это. Соответственно, у меня тоже был ступор, как она говорит. А после этого я оставил работу, сел на маршрутку, сказал, сиди здесь. Я поеду дядю твоего возьму. Пришел дядя на работу, он отпросился, все, мы собрались, мы приехали на Крыжановку ко мне на работу. Там были люди, которые старше меня и Димы. Говорят, смысл идти сейчас, их искать, там бить, и, мы же сами потом же сядем, приедет полиция. Давайте вы пойдете домой, вызовите 102, приедет 102, и мы троем пошли домой. И тут на повороте выходит Вова Сидоренко, Дима говорит, то он. Она только сказала «да», Дима сразу сорвался и за ним побежал. В метро це дядько? Да. Дядько, Дима его привел,
Он сел, ну, перепуганный. Я беру телефон, звоню 102. А тут же буквально минут 5, там 10 проходит, идет Даник, если не ошибаюсь, с мамой. Встал перед ними и говорю: дай маме сумку, садись, вторым будешь. Мама его ушла, развернулась и ушла. Приехала полиция, начала их там оформлять. Так, а їх забрали, цих двох затриманих? Ну, да, этих двох сразу при мне, ну, оформили, хотели наручники одеть. Ну, потом в тот момент я уже уходил, то есть что там дальше продолжалось, это знает Дима. И что відбулося далі? Дальше приехала следственная группа, этих двоих посадили в красную «Жигули», а я с племянницей сели в патрульные машины и поехали к одному из этих, Дмитрию, там, где это все происходило. Там что-то с ним разговаривали, его потом посадили в машину. А вони не запитували, де мати? Спрашивали. Чи є опікун в неї, чи мати позбавлена материнських прав, чи хто? Вони спросили, де мать, ответили, що вона живе в Лузановці, і все. Бачимо непрофесіоналізм. Приїхали люди і без законного представника, тобто дядя, він дядя, але він не є законним представником цієї дитини. Не викликали педагога, не психолога і опитували в присутності, ну, скажімо, а ще і там оці, які підозрювані, вони теж були в цей час, коли її опитували? Да, чи ні? Да, з підозрюваним. Тобто, це просто жах. А матір за цей час жодного разу не з'явилася в поліції. А для того, аби приїхати до нас в студію, вона вимагала з нас, щоб ми оплатили їй один робочий день. Ох, і тільки після цього вона погодилась приїхати. Я пропоную запросити до студії Марину Горову і спитати, чому вона займає таку пасивну позицію щодо того, що трапилось з її донькою. Здравствуйте. Знаєте, я розумію, що, можливо, там ваше життя якось там по-іншому склалося, і краще, аби донька жила з бабусею, а не з вами. Але чому, коли вона вам сказала про те, що з нею сталося, ви почали її звинувачувати? Я її не знаю. Это... Мама! Я спросила, як це вийшло? А потім що було? Я говорю, ну, тому що вона поздно возвращалась домой. Это раз. Во-вторых, когда она, вместо того, чтобы дома сидеть, она и шла гулять, и звонила мне. Чому ви вважаєте, що вона в тому винна? Я считаю, не считаю так, що вона виновата, потому что... Як не вважаєте? Ну, вот так это а не вона ж пізно і поверталася додому. Ви тільки що почали врати, і вас остановила ваша же дочь. Ну, я сказала, що вона сказала, доігралась. Ви одразу поймите, де ви знаходитесь. Я сказала, доігралась. Та чого вона доігралась? Ти можеш сказати, що ти мене обвинила, що це я все сама зробила. Ну, звісно, це погано, якщо дитина, дівчинка в 14 років пізно повертається додому. Да. Але на ваш погляд, хто має відповідати за це? Взагалі-то я. Ну, так. Я, як неправильно, я повинна це... Несподівано. Ви таке. Так, да, я. Угу. Тобто ви винні в тому, що вашу доньку зґвалтували? Не зовсім. Як це? Чому? Ну, як вам об'яснити, то я не можу цього об'яснити, це просто. А ви попробуйте. Ну, а ви спробуйте. От хорошо, мам. Везде, тут. Я тебе скільки раз просила. Коля дзвонив, я дзвонила. Депутати дзвонили. Просили тебя приехать. Почему ты не приехала? Во-первых, я тебе объясняла. У меня тогда был желудок больной. Мам, но перед этим у тебя желудок не был больной. Ты просто сказала то, что у тебя нет денег проехаться до Крыжановки. Да. Мам, там пройти все полчаса. Ты лично со мной ходила с Лузановки до Крыжановки? Ну, или наоборот? Наоборот. Вас ни на секунду, как мать, не задело то, что задело. Вашу дочь изнасиловали? Задело. И а у вас желудок сильно. В этот момент а почему момент вы болит? Не пришли в ту в сию же секунду? Я как мать, я мама. И у меня ребенок, не дай бог, палец порежет, у меня все замирает в груди, я бегу. Первое, что я бегу к ребенку на помощь. Где вы Извините, были в тот я момент? Я узнала тогда, когда малая пришла, ну, дочь пришла за свидетельство о рождении. Я спросила, зачем тебе свидетельство о рождении? Мне никто не позвонил, не сказал. Послушайте, когда вам позвонили и сказали, что это изменило, вам было бесполезно говорить, потому что вы в целом ничем помочь не могли.
ваш ребенок знал, что ей нет смысла к вам обращаться, вы все равно будете себя дурочку строить, или вы такой являетесь, я не знаю, но вы не будете включаться. У меня внучке 14. И вот послушай, что я тебе скажу. Не дай бог, если бы это случилось у меня. Их бы четверых не было. Одному бы я откусила, другого бы я прибила, третьего у меня бы с Украины матери такой-то бы уехал. Что ты сидишь вот так вот? Господи, прости меня, но я тебе это сказала. Хорошо, спасибо. Тоді скажіть мені, а що ви зробили після того? Яким чином ви захищали свою дочку? Я з нею розмовляла, я намагалася її підтримати морально. Як це говорилось? Подробності. Подробності. Скажіть мені. Я спочатку розпрашувала у неї. Що іменно ви задавали? Як це все вийшло? Вона мені розказала. Це підтримка. Слухайте, це отлична підтримка. Ні, подождіть, ви мене не вислухали. Я до кінця не договорила, ви мене просто перебили. Я потом ей спросила, это у нее, заново вам повторяю, потом говорю, это рассказала свою же историю, что у мамы была только, не такая же, ну как, что у меня была попытка изнасилования. И? Вот. Но мои родители, да, они мне, когда я пришла и сказала, что меня пытались, они мне дали пощечину. Я ей говорю, ты не виновата в этом. Это с каждым, это тысяча детей маленьких. Мам. Да. Мы были в Любополе. Да. Мы сидели на кухне. Да. Я, ты, папа, тетя Женя. Да. Папа? Отчим. Отчим. Мы сидели на кухне. Мы начали разговор, мы поссорились. И ты сказала, знаешь что, ты сама в этом виновата, ты сама это захотела. Я этого, мам, не, мам, не врать против тебя как раз незачем. Во-первых, если это было, то я, извини это. Просто интересно, Марин, да, ты сейчас себя пытаешься оправдать. Мне не просто собираюсь, интересно, Дима. Сколько ты на тот момент дернула себе на грудь, что ты в данный момент этого не помнишь? Во-первых, нисколько. Мы только выпили бутылку коньяка на троих. Все, у меня вопросов больше это нет. Ничего. Но это что, так много? А теперь смотри, когда на второй или третий день приехали депутаты сельского совета, ты была, я слышала лично, пьяная. Твой голос был пьяный, у тебя тоже, у тебя, ты что-то больная или еще что-то. Хорошо, болел у тебя живот. На следующий день не где живот, ты была? Не живот, а желудок. Почему я должен стоять перед депутатами и защищать твою дочь? Почему? Мам, Коля, ты никто. Да, я так вот поняла, как мам, ты, вот ты именно, он я никто, никто. А ты просто мама. Друг семья, ты мама. Маша, я знаю, что я мама. Мам, ты должна быть всегда рядом. Ты не должна с отчимом там быть. Ты должна быть рядом. Маша, тебе... я понимаю, даже Маша, если... я виновата. Марина, мама, Марина. Даже если тебе было плохо, все равно Марин, ты мама, ты должна была смотри, приехать. За все это время уже прошел месяц. Что ты сделала за месяц времени, который идет следствие? Ты хоть где-то что-то там пошла, узнала, позвонила кому-то. Ой, я после работы, ой, я занята, постоянно у тебя вот здесь ты занята. А этим. Ты мне наливал, что ты так говоришь, я Оля. Слышал твой голос. Я слышал, когда я тебе звоню, говорю, я уже психанул, я говорю, Марина, прийди сюда. Я вам не наливав, то я можу сказати. Що ви за місяць зробили, аби захистити доньку? Окрім того, що вдули бутилку коньяку на троїх. Перше. Нічого. Друге. Дуже і третє. Дуже нічого. Чи ви в курсі, що робить зараз поліція? На якому етапі знаходиться справа? Тому що їх відпустили, а підписку не виїзді. Це, во-первых. Откуда ну, ти про знаєш? Це знають знаю. Всі. Бо їх бачать на вулиці. А що ще? Я їх не бачила лично, тому що я їх в лицо не знаю. Так, так, але на якому етапі справа знаходиться, окрім того, що їх відпустили? І що, це не кінець. Ну... От, їх повинні посадити. Угу. Тобто нічого мам, не знаєте? Мам, це ти по логіці думаєш, а так ти нічого не знаєш. Там взагалі, тоді... в принципі, на якому етапі взагалі поліція, ніхто не знає. Вони нам нічого не говорять, що там...
Почему їх не почему їх випустили? А хоча б по якій статті вони підозрюються, ти знаєш? Ти не знаєш, от був суд. І збирали міру присічення. Міша, наскільки я розумію, ця інформація має бути надана офіційному представнику, який там не з'являвся. Ви розумієте, мама, да, я тут. Да, ви розумієте, що ви є не просто мамою, по-перше, ви мама, так? Да? Тобто не просто біологічна мама, а зі всіма обов'язками щодо виховання дитини. Ви являєтесь законним представителем свого ребенка. І тільки ви имеете право представлять ее на данный момент. Вы пока не лишены родительских прав. Почему вы не знакомились с материалами дела? Вопрос принципиальный. Вам не дали ознакомиться, тогда это нарушение со стороны следователя. Или вы не захотели ознакомиться? Во-первых, я не в том дело, что я не захотела. Вот. Я туда еще не ездила. Вас что, не вызывали как маму? Нет, не вызывали. А вы сама не пошли туда? Мама, ваша мать, вы понимаете, что вашу дочь насиловали 4 подонка? Как вы до сих пор за месяц не поехали к следователю и не узнали, по какой статье эти гниды сядут на 10 лет? По какой статье? Как это возможно, Миша, скажите? Миша, должны сесть. Должны и сядут после этой программы. Я промолчу. А чему? Потому что... Вот я промолчу. Скажіть, а скільки ви хотіли отримати від нас грошей, аби приїхати сюди сьогодні? Ну, це була конкретна сума. Ну, як? Ну, ми ж про це знаємо, ви про це знаєте. Чого ви? Ну, ще то ніскільки. Мені сказали, що за мене заплатять то, що за дорогу, за проживання. Ну, ні. А суму скільки ви вимагали за свій робочий день? А мама не работает. 300 гривень. От, 300 гривень, тому що я зараз, кстати, обратно вернулась на стройку. Ви розумієте, що... Ну, я зараз вернулась мати, обратно... щоб стати на захист доньки, вимагала 300 гривень. Є 300 гривень, я приїду. Нема 300 гривень, не поїду. Марина, мені цікаво, а де ти працюєш? На стройке Аркадия Плаза, Дима. Хорошо, Марина, почему-то я, когда сюда ехал, Марина, я работаю уже месяц я работаю без выходных. Я сюда ехал, я ни слова не сказал, что там компенсируйте, не компенсируйте. Але от розумієте, я хочу вам показати ще одну матір, яка приїхала сьогодні до нас у студію. І приїхала вона безкоштовно. Це любов. Мати Данила, якого Маша, ваша донька, звинувачує у зґвалтуванні. Вона впевнена, що того не було. І вона тут, аби захищати свою дитину. Я прийшла зараз свого сина, Монахова Данила Юрійовича. Йому 18 років сповнилось. Він клянеться, що він цього не робив. Він 3 дні назад скривався в вени. Я визивала врачей, визивала скору допомогу, визивала поліцію. Але поліція чомусь не приїхала. Син, ви говорите, в вени себе вскривав, так? Да? Скільки разів він вскривав? Коли? 2 дні назад лично я, Діма, ми переходили дорогу, вони йшли втроєм, крім Діми, от цього самого старшого не було, втроєм з бутилкою водки, п'яні, переходили дорогу. Предыдущий раз я его видел, когда они сидели с Вовой Сидоренком вдоль, там, где сельпо находится. Тоже они сидели выпившие. Ну, я тоже к ним подошел. Ну, а при чем все это одно другому не касается? Ну, это такой скрытый дрянь. Он Дмитриевский калечит, а в вечере пьет? Він сказав, що він цього не робив. І поліція на нього, ну, там били там поліції, і він сказав, якщо мене заберуть за те, що я не робив, я краще тут. А інші робили? Він про це мені не казав. Сказав, що... Тут вопрос в тому, вірите ви самі в це чи ні? Я не вірю в це. Добре, вірю. А тоді який сенс зводити наклепи на вашого сина? А тому що вона з цих хлопців хоче грошей. Зачем мне эти деньги? Вот это ее дядя приходил к одному мальчику, там брат есть. А скажите, ці хлопці, вони там сини заможних батьків? Нет, ви конечно. Заможна родина, нет, ні? Нет. А що з вас взяти? А потому що сказав этот брат, що у нас денег нету. Ні, а он говорит, значит, с вами уже разговора не будет. Слухайте, ну дивіться. Ніхто такого не говорить. Ви хоча б знаєте, по якій статті звинувачують вашого сина? За изнасильство, що изнасиловали 4 мальчика. Это номер статті такой, да?
Так яка це стаття? Я не знаю, я не... Ну я вам скажу, 152, частина 3, до 12 років. А якщо буде гарний адвокат, то ще й буде відшкодування моральних збитків. Ще вам впаяють якихось там, ну там, 100 тисяч гривень і будете виплачувати її. Я пропоную вам послухати, що з цього приводу каже прокурор. Відкрито кримінальне провадження. Спочатку за повідомленням було відкрито за фактом зґвалтування неповнолітньої. Це частина 2 статті 152. На даний час перекваліфіковано на розбещення неповнолітньої. Проводиться судово-медична експертиза, будуть проводитися психолого-психологічні експертизи зі всіма учасниками, як вони це сприймали, для чого вони це робили. Ну, відповідно, звичайно, будуть там притягуватися до кримінальної відповідальності. Зараз це вже не зґвалтування, зараз це вже розбещення. В даному випадку прокурор і досудове слідство пішло по шляху найменшого супротиву. Тому що в будь-якому разі оце стаття 156 розбещення, воно однозначно буде. Тому що дитина неповнолітня. І, к сожалению, вот эти деструктивные действия со стороны прокуратуры, когда прокурор уже сразу ошибается в квалификации статьи. Он сказал 152-я, часть 2-я. Там 3-я, нет, да. Это часть 3-я. Часть 2-я — это изнасилование повторно. Это он уже ошибся. То есть его это в принципе не интересует. Группа — это 152-я, часть 3-я. И малолетняя тоже 3-я. Тем более малолетняя — это тоже квалификация этой статьи и этой части. Он уже ошибается. Им проще. У них нет материальных доказательств. Они не сделали правильное освидетельствование. Не было законного представителя на первом допросе. Не было психолога. Он понимает, что ему нужно прикрыть свой зад. Потому что дальше его также вжарят. Вот они сейчас и прикрываются. Они могут их посадить по той статье, которую могут доказать. 156-я. И пока вы не маете часу на то, чтобы защищать свою доньку, молодики, яких вона звинувачує в зґвалтуванні, мають час змінювати свої покази. І тепер двоє з них взагалі стверджують, що навіть пальцем її не торкалися. Давайте їх вислухаємо. Проходьте, сідайте. Здравствуйте. Здравствуйте. Ми прийшли доказати свою невиновність, що ми вот, не було ніякого ізнасилення, що ми що не виноваті. Ну, все було по обоюдному согласию. По обоюдному согласию? Да. Вот не надо на даний момент врать. Потому что я тебя отводила, просила, чтобы ты этого не делал. Ты меня не отводила, ничего ты мне не говорила. Когда? Извините за выражение. Не... Подожди, а хочешь сказать, не было по обоюдному согласию? А що було з обоюдною згоди? Она сама ко мне лезла, она сама ко мне приставала. Так а що було? Я не розумію, що було. Просто вона так себе вела, от приставала ко мені. Я спросив, ти дівчинка? Як саме приставала? Ну, вона садилась рядом, там обнімалась, ноги закидувала. Так, а всім четверим вона приставала. Я? Вона мені навіть засос поставила в той день. Кстати, вона просила сама, щоб поставити йому засос. Ну, дивись, підходить дівчинка і каже, давай тобі засос поставлю. Ні, це не так. О, прошу. Ні, ні, слушайте, ні, звісно, не так. А як? Я же говорю, мы сначала стояли возле универсама, она там пиво взяла, у нас мы, ну, не спрашивала ничего, просто взяла, подошла, поздоровалась, говорит, привет. Мы ее так знали, ну, мимолетно. Зашла, начала вот это вот пить пиво, мы у нее забрали, говорим, не хочешь пройтись, прогуляться просто на остановку. Мы посидели на остановке, мы пили пиво, она себе тоже наливала пару стаканов. Пару? Вот. Не... Ты можешь не перебивать меня. Вот, дальше мы начали сидеть, она была выпившая слегонца. Начала на меня ноги закидывать, потом на другого парня. Начала обниматься, начала лезть к ним. Вот. Потом сидит, что-то лезть ко мне целоваться, я отвернулся. Она говорит, да можно я... Вот сейчас твое слово играет против тебя. Простите. Поэтому сядь спокойно и сиди. Потом пошли прогуляться в сторону вот, Димы дома. Прошли, прогулялись, встретили вот Диму. Дима говорит, не хотите типа ко мне домой пойти? Ну, мы сначала согласились, дошли до его калитки. И я говорю, ну ладно, пацаны, типа, давайте, я пошел. Я хочу спать, типа, ну, я уже выпивший был. Все, мы разошлись, то есть я пошел домой. Они и остались вчетвером. То есть вот Вова, и Дима и Даня. Ты пишешь? Да, я пошел домой. Ты что, думаешь, что ты ответственность не будешь нести, не будешь наказан? Будешь, потому что ты мог. Ты мог людей, кого угодно, я же не товарищу знал. Позвонить, что там что-то будет не то. Хлопцы перебухали, одна девчонка.
Що було потім, ти не знаєш. Ну, так уже, просто понеслишками. Продовжуй тоді. Ну, от ми потім всі вместе залишилися у Діми. Ну, вона вже випівша була, вона почала приставати там к одному, там Діма щось відвлекся, вона вже к другому і к третьому і так далі. Ну, потім ну, ми всі зайнялися з нею сексом. Ну, по очереді і по обоюдному согласию. Всі це я. А от може тепер я? От вона приставала, от там к Дімі вона приставала. Вони там цілувалися, обнімались, ну, вони пішли, зайнялися сексом. Потім вони повернулися і... Так, вони там повернулися, ми опять сиділи, там, ну, пили пиво, так же само общались. От вона почала приставати там ко мені, к другому, і отак вона з Авторима отошла. І ти теж займався з ним, з нею сексом? Я цього не пам'ятаю. От я коли з нею отошел, я не пам'ятаю, ну, фізично я не змог би з нею зайнятися сексом, тому що я був дуже п'яний. Угу. А відходив навіщо тоді? Ну, ми з нею так сиділи, я з нею отошел, там, поговорити щось. О чому? Ну, ми обнімались там на лавочці, от ми отошли, поговорити, обнімались на лавочці там. Ну, я не пам'ятаю, я вроді її роздівав, але я не пам'ятаю, дійшло це до сексу чи ні. Діма, а можна ремарку? Ну, я просто к тому, наші пасажири вже признались 155-й, тому вже цю частину ми відправляємо в прокуратуру, вже 155-я є. Секс несовершеннолетній. Вов, Вов, у мене просто к тебе вопрос. Ти считаєш нормально, по очереді, ти знаєш, скільки їй лет, тому що ти старше, ти випустився, а вона ще в школі вчиться. І не розказуй тобі, що ти нікого не знаєш, ти все прекрасно знаєш, всю Крижановку. Якщо ти нормальний пацан, ти б наоборот би сказав, пацани, та не трогайте її, защитився б за неї. Сказав, давайте відведу від цих придурків. Що ж це таке? Так її ніхто не насилував. А що ти? А ти вважаєш це нормальним? Чотири пацана по очереді дівчинку? Це ж нормально? А, во-первых, она сама к ним приставала, во-вторых, никто не знал, сколько ей лет. Ко всем четверым! Она ко всем приставала. Что-то ты, что-то ты путаешься. Три раза я с тобой уже, это уже четвертый раз я с тобой общаюсь. Что-то вы, пацаны, путаетесь. Ты погрожував їй чи ножем, чи якимось склом. Не було такого. Не було такого. Не було. А звідки ти пам'ятаєш? Ну, я пам'ятаю, як ми сиділи во дворі, ну от. Слухай. І як ми пили пиво, ну, я дуже пам'ятаю. Ти не пам'ятаєш, коли ви з нею там відходили, але пам'ятаєш, що ти нічим не погрожував. Тебе якась вибіркова пам'ять. Ні, от ми, коли сиділи у нього во дворі, у Діми, ми пили пиво, от, ну, тобто ми нормально всі общались. Смислом мені було її вражати, якщо вона, ну, там сама приставала. Ми самі з нею відходили, я її коли роздівав, от це я пам'ятаю, що я її роздівав. Тобто я правильно зрозумів, ну, секс тієї ночі був, але по черзі. Тобто це ви не разом робили, а... Ну... Да, по очереді. Угу. І ви її не примушували? Ні. Слухайте, а тоді в мене таке запитання. А чому це розбігається з показами ще двох причетних до цієї справи? Я говорю зараз про Дмитра і Данила. Вони кажуть, ви разом займалися сексом. Не по черзі, як ні, ти кажеш, це все було а разом. Очереди. Это не сказали в райотделе? Це вони говорили і нашим журналістам. Я не знаю. Так вони чому брешуть тоді? Ну чому бреше, я ще можу собі припустити. А вони чому брешуть? Я не знаю. Но вопрос был, Дима, у него хороший. Они спросили в райотделе, вот очень четко, я всегда люблю эту фразу, человек предатель сам себя. Где важно мне, чтобы они об этом не сказали? В райотделе. Спасибо. Дмитро та його друг Данило. Здравствуйте, студія. Здравствуйте. Ми прийшли, щоб ви допомогли нам розібратися в цьому. Даніл тебе звуть? Да. У тебе руки порезані, покажи да. мені. Ти себе режеш? Ну, це було із-за того, що я просто не хочу попасть в тюрму. Із-за того, що вона на нас клевету говорить, я не хочу попасть в тюрьму. Тим более скажи, по такой статье. Пожалуйста, вот я сейчас обращаюсь со всей серьезностью к тебе. Когда ты говоришь, я не хочу попасть в тюрьму и наносишь себе порезы, я не знаю, глубиной там, в полмиллиметра, ты действительно считаешь, что это как-то тебя сохранит? Я понимаю, насколько ты боишься, я понимаю, как тебе страшно до ужаса, но это подтверждение очередной лжи, что ты режешь себя вот, вот так вот, чтобы кто-то что-то подумал. Нет, это не ложь. Понимаешь, это ложь, потому что ты показываешь, вот как мне плохо. Допомогти розібратися? Секс був? Був. Был. Ну. В чому я винуват, що я не знав, скільки їй лет? Це було в тебе вдома, так? Я правильно розумію? І що б там не відбувалося, ти вважаєш це нормальним, коли чотири хлопці займаються сексом з дівчинкою? Ну, так вона себе так показала. Як так? Вона, ну, вона себе, ну, от як навіть в той вечір, вона, ну... Шорт вот эти по жопу, мы встретились, она с одним идет за руку его держит, со вторым идет за руку держит.
вся Украина ходит, шорты, да. Жопа торчит. Да, и сиськи на выкате. Да. Это вся Украина ходит. Штаты, все так ходят. Ты говоришь за нее? Да, и потом со всеми пацанами с толпой ходит, обнимается, целует их. Да я больше чем уверен, что такого не было, да, понимаешь? Да. А засос у него откуда тогда был? Какой засос? Зараз, давайте з усім розбиратися послідовно. Тобі 24 роки. Так. Так? І ти вважаєш за нормальне те, що відбулося? Ні. Так чому тоді воно відбулося, якщо це не нормально? Я ж не знав, що їй 14 років. Ви що, не бачите, скільки їй років? Та ні, вона накрашена була. Вам 24 роки. Ти що, я зараз теж накрашена? Та ну ти тоді не так, помада то. Дмитро, ти не сповна розуму? Ні. Ні? Ні, ну, сповна. А просто позиція така, ну, досить дивна. Робити вигляд, що ти не розумієш, скільки її років, що вона накрашена. Ну, якщо вона повністю, от макіяж, ну, вона ж ніяк ще зараз виглядала. У нього губи не накрашені, нічого. У нього було, ну, ярко виражено. А ти з нею познайомився в якомусь іншому місті? Ні. Ні. Слухай, а ти що скажеш? Я теж не знав, що її. Ну добре, а взагалі про те, що відбулося? Ну, вона, це клевета, тому що вона говорить, що ми її знасилували. У нас було все з нею по согласию. Та не буває по согласию 14 лет, ти 14 лет? Согласию по какому согласию? У нас нет возраста она... согласия. У нас согласие нет такого. Может быть 14 18 лет, если так я не знал, что ей 14 лет. Даже если она выглядит на 17 лет или на 18, 4 парня в нетрезвом состоянии. Она, может быть, даже садилась кому-то на руки. Даже, может быть, с кем-то целовалась. Это дает вам право брать и насиловать ее. Если бы она не хотела, она бы сразу сказала. Угу. Если девочка на все согласилась, откуда у нее ссадины на руках? Я не знаю про ссадины. Даже вот на экспертизе там ничего нету. Так, микроулыбку только что, надеюсь, зафиксировали. Окей, соврал. Ну, секс это... Ты меня ударил и затащил потом меня... Хорошо, а скажи, пожалуйста, откуда у нее на лице в таком случае? Да. Здесь какое ссадина. У нее лицо было белое, мы на экспертизе белое? Даже ездили. У нее почему-то здесь не, ничего, или ничего, справа не было. При бабушке, Дима, при бабушке. Экспертиза я бы показала, Дим, ничего не было. Скажи честно, ты меня ударил, ты сказал да. Так что не надо врать то. Когда? Ну, мне кажется, она мне откровенничала, когда мы лежали у меня перед телевизором. А почему вы, хорошо, даже если вы потом лежали перед телевизором, почему вы к ней полезли? Ну да, эти дураки мы все это сделали. Мы лежали спокойно, смотрели телевизор. А потом но что? Потом... А потом занимались сексом, да. Правильно? Ну так почему вы это сделали? Вы спросили, так сколько что, ей лет? Что, ее заставил? Нет. Подождите. Что ты мне говорила? Что говорила она? Ты села, я спросила у тебя, с кем ты живешь, с мамой. Лила такая, начала общаться, говорит, меня вот в детстве изнасиловали, начала про себя вот рассказывать. Это правда? А когда это было и как? 9. Как это? Как это в 10 лет? 9. И... Воды можно? А, можно. Вот это так, уже ее волнует, а теперь скажи мне, чему такая была реакция? Мама, то, что меня изнасиловали? Эти пацаны, тебе было все равно, а то, что меня изнасиловал отчим, это отрыв. Нет, не в том дело. А в чем? Это мне все, или это, она все догадывается. Это переживание, это все из-за этого. И то, что сейчас я услышала. Самое циничное, это то, что вот эти двое, которые даже ребенка не растили, еще папой она его называет, этого своего упыря, который ребенка насиловал. Это же ты, гадина, внушила ей, что его надо называть папой. Это же ты думаешь, что ты мама. Ви навіть не намагаєтеся спитати, коли це сталося, чи ви були при тому присутні? Ну, я приїжджала на Молдаванку, район Молдаванка. Там жили він, мама, коли нікого не було вдома, ми залишилися з папою одні. Він включив порнографію. Після цього он положил меня на кровать, я тогда была в платье. Поднял платье, снял трусы и... Вот тваря. А чему ты никому про это не говорила? Да, что ты мне не сказала? Я не знаю, потому что ты любишь его маму.
Сколько раз он тебя бил? Мам, у тебя сейчас лицо опухшее, у тебя синяки под глазами, это не закроешь. Это уже мое дело. То, что мы с ним ссоримся, это мое. Ну, действительно, твое дело. Твое дело то, что ты пьешь. Твое дело то, что тебе на меня. Конечно, мам. Да не мне на мам, тебя. Мам, я заметила. Тебя устраивает такая мама? Говори. Ну, то, что мама пьет, то, что мама не обращает внимания, обращает только на внимание водка, отчим, отчим, водка. Все. Тебя такая мама устраивает? Тебе задали, тебе устраивает мама такая? Не подсказывайте ей. Потому что ты имеешь право отказаться от такой мамы. Ты имеешь право. Да, ты уже совершеннолетняя. Взять, она не совершеннолетняя, ей 14 лет. Но она имеет право обратиться в орган опеки и попечительства с заявлением о том, чтобы твою маму лишили родительских прав. Ну, тебе задали вопрос. Я просто тебя спрашиваю, тебя такая мама устраивает? Ну, говори, как есть. Успокойся, я тебя прекрасно понимаю сейчас, и я понимаю, почему ты не откажешься, и почему ты ее до сих пор любишь. Успокойся, она не откажется, пожалуйста. Только потому, вот, что но... какая бы ни была мама, она мама. Она мама. Я тебя понимаю, ты ждешь и будешь ждать. Ждать долго, что тебя увидят, тебя полюбят, что ты тот внутренний ребенок, который сейчас плачет, я прекрасно его понимаю. И не слушай никого, ты себе только отвечай на такие вопросы. И поверь, это нормально любить маму, даже несмотря на то, что происходит. Это нормально. Говорила кому-то еще? Может быть, дядя об этом знал или бабушка? Бабушка говорила о возрасте. Вы знали об этом? Я узнала тогда, когда вот это, ну, после этого изнасилования. Я поехала с ней к гинекологу. Там ее взяли на кресло, посмотрели. Она поехала, не ты. А вот там, ну, как старые ссадины, насилование. Я не поняла, говорит, что была с кем-то это сама. Она говорит, да, меня, говорит, папа изнасиловал. Я в шоке была. Я говорю, чего ты молчала? Я боялась. І ви теж нікуди не пішли, не написали, вона не звернулися заяву? Я це теж написала в... Заявлення? В заявлення. Я писала це заявлення при дяді. Вона навіть... Підтверді те, що я це говорила в прокуратурі. Тобто зараз поліція знає про цей факт? Так. Да. Марин, скажіть, а і що буде далі? Я уйду від нього. Я завтра тільки приїжджаю додому. Ви згодні поїхати написати заяву? Так. Да. На свого чоловіка? Так. Да. Мальчики, вас не насилували. Ви не знаєте, що це таке. Вы не знаете, что такое отыгрывание. Вы не знаете, что такое справляться каждый день со страхом, с унижением и с болью. И да, ее поведение со стороны, наверное, можно было бы трактовать как неоднозначное. Но мне, как маме, как женщине, как психологу, абсолютно понятно, что за этим может скрываться желание хоть в ком-то из взрослых людей, тем более мужчин, что является, по сути, отыгрыванием вот этой постоянной сексуальной травмы с отчимом, найти хоть какое-то понимание и какое-то сочувствие, чтобы к ней относились не как к вещи, чтобы к ней относились не как к сексуальному объекту, а как к человеку. Вы вчетвером стали еще одними не людьми, которые убедили ее в том, что, в принципе, доверять нельзя, и что все равно ее используют как сексуальный объект. Ви розумієте свою провину? Так. Да. У мене її нету. В тебе немає? Я буду її доказувати, відставити. Добре. Ну, тим, що я займався сексом, ну, з 14-літньою дівчиною. За свінське відношення? Що мається на увазі? Ну, що, ну, переспали з нею, толпою. Ну, в тому, що коли я з нею спав, я не знав, що їй 14 років. Зараз я розумію, що те зізнання, яке ми тільки що почули, це вже і записали, звісно, на камери, це привід для того, аби перекваліфікувати цю справу. Ну, звичайно, це привід для цього. І, звичайно, ми повинні надіслати копію запису цієї програми і звернутися до прокуратури Одеської області з проханням переглянути та перекваліфікувати. Суть в тому, що в нас є зізнання в 155-й статті, а це вже 3 роки. І в 156-та, ну, вона вже майже доведена, тому що вони її розбещували. Це так само, 3-4 роки залежить від слідчого. Тому це в нас є гарантовано. Ну, а я хочу ще звернути увагу на те,
що сказав Дмитро. Він вважає себе винним в тому, що, як ти кажеш, толпою займалися з нею сексом. Це ми говоримо зараз про груповий злочин. Ну, це обтяжуючі обставини. Так, так само, як алкоголь, так само, як неповнолітність, так само, як те, що вони її затримували, не давали піти, так само, що як вони її погрожували. Подібні програми в мене завжди викликають обурення, якесь розчарування. Але я гадаю, що ця програма може бути корисною. Вона може бути корисною для матерів, які мають зрозуміти, що якщо ти ігноруєш свою дитину в 9 років, то в 14 з нею може статися щось дуже страшне. Ця програма може бути корисною для хлопців, які думають, що все може зійти з рук. І мені здається, що ця програма може бути корисною для нашої поліції, яка отримає завтра матеріали, що ми відзняли, і дійсно зробить все те, що мала зробити ще місяць тому. Одразу після запису програми мама дівчини разом з Михайлом Присяжнюком написала заяву на свого чоловіка. Вам нужно заявить о преступлении с регистрацией на девочки. Вот ее. А моєї дочери. Але повернувшись до Одеси, свою обіцянку піти від нього так і не виконала. Вона продовжує далі жити в Сочі, мам. І коли я спрашивала, мам, зачем ти з ним обратно живеш, вона говорила, що ти не поймеш взрослую жизнь, ти цього поки що не розумієш. Обурившись рішення матері, дівчина прийняла для себе радикальне рішення – написати відмову та позбавити її батьківських прав. Ми лишаємо її батьківських прав, а опікуном стане мій рідний дядя. Проект «Один за всіх» вже надіслав диск із записом програми в поліцію та прокуратуру Одеської області. Із зізнанням у сексі з неповнолітньою дівчиною, вчиненою групою осіб. Вимагаємо перевірити ще раз усі факти і обов'язково повідомимо про результати розслідування у випусках новин на телеканалі СТБ.